Моління нас грішних і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, від гніву і нужди, всякої хвороби душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я здоволіттям, промов всі скоро вислухай, і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Ще молимо, щоб зберегтися містові цьому, і церквам святим, що в ньому, і всякому українському місту, селу і державі нашій від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців міжособної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний і чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної своєї праведної погрози, і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось, що Господь Бог вислухав голосу моління нас грішних, і помилував нас. Господи, помилуй. Благословив добрий намір рабів своїх, всі тут предстоящих і молящихся, і організаторів фестивалю сьогодні. І благодаття Пресвятого Духа подав Господу, помолимось. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Нині повсякчас і на віки віки. Дорога християнська молоде, студенти, школярі, Христос посеред нас. Щиро дякую організаторам фестивалю за запрошення до Чернівців на молодіжний форум і свято пісні, каже владика Василій. Буковинський край, славний своїми пісенними традиціями. Ваша земля народила багатьох світочів української культури, котрі примножували і сьогодні примножують спадщину українського національного та світового мистецтва. Мені дуже приємно, каже владика, що Чернівецьке товариство українських студентів-католиків «Обнова» продовжує славні традиції Буковини та посеред інших молодіжних спільнот краю залишається християнською спільнотою. Наша Коломийсько-Чернівецька єпархія нещодавно зранила серця багатьох вірних цілої церкви. Єпископ Миколай своєю передчасною смертю заставив усіх нас, ніби посеред білого дня, згадати про ніч. Однак наша єпархія, втираючи очі від сліз, кріпиться Христовими словами про життя вічне. І ваш молодіжний етнодуховний фестиваль є ще одним добрим знаком, що Бог нас не покидає. Запрошую всіх учасників фестивалю змовити одне «Отче наш» і одну молитву «Богородице Діво» за упокоєння душ архієреїв владики Павла Василика і владики Миколая Сімкайло, під чиїм патронатом народжувався обновлянський фестиваль. Дорога молоде, маємо багато завдань, котрих нам доручає Господь і Свята Церква. Саме ці завдання співпадають з гаслом
вашого християнського товариства обновити все у Христі. Дорогі друзі, цими днями блаженніший патріарх Святослав у Римі під час зустрічі із Святішим Отцем звернув увагу на одну із найважливіших тем Другого Ватиканського Собору – місію Христової Церкви бути світлом народів. Нехай Всевишній Господь у Пресвятій Тройці, Отця, Сина і Святого Духа збереже і просвітить молоду християнську Україну. Адміністратор Коломийсько-Чернівецької єпархії єпископ Василій Івасюк дано 16 червня 2013 року у неділю святих отців Першого Нікейського собору при Катедральному соборі Преображення Христового міста Коломия. Дякуємо за це вітання владиці. І очевидно, як владика просив, щоб ми всі змовили один раз Отче наш і один раз Богородице Діво. І дуже просимо і отця Василія, який представляє і благословляє молодь Української Православної Церкви, разом з вами, щоб ми всі згадали пам'ять, добру пам'ять владики Миколая. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя, душам нашим. Згадай, Господи, душі усопших спочилих, слуг твоїх архієреїв, владику Павла, владику Миколая, і всіх усопших, благочинців, доброчинців, жертводавців, тих, які були на початках фестивалю, і вчини їм вічною пам'ять, а всім вам, всім нам, нехай Господь дарує Духом Святим здоров'я на многоє і благоє літа.